Ворона посварила двох котів так, що вони влаштували справжню бійку. Ось це відео б'є рекорди в інтернеті. З ролику видно, як задиркувата птаха перелетіла з даху на дах, де сиділи коти. Вона підштрикувала кожного з них, щипаючи за хвоста. Врешті-решт, розлючені коти не витримали і стали до бою. Але ворона не вгамувалася і надалі брала активну участь. Мабуть, уявила себе у ролі рефері на рингу.